Радий представити гостя ранкової студії, лідера напрямку контроль публічних фінансів центру UA Андрія Андрушківа та Олександр Єпченка. У нас сьогодні в гостях експерт з медичної реформи, реанімаційного пакету реформ. Доброго ранку вам. Тема сьогодні в нас вельми цікава і багатьох вона турбує. Проте на сьогодні, по суті, ще працює радянська система. Як бути із цим? Я так розумію, що зараз ви вже проїхали більше 15 міст обласних центрів України для того, щоб впевнитися в тому, що реформа може бути. Ми не впевнюємося в реформі. Ми проводимо всеукраїнський тур, який називається «Змінити». Ми збираємося до кінця червня об'їздити всю Україну, всі області. Були вже в 15 областях, і в кожній області ми проводимо консультації на дві теми ключові, які нас цікавлять. Це медична реформа і реформа виборчого законодавства. І в кожній області ми працюємо не лише в обласному центрі, а ми вважаємо, що потрібно слухати позицію громад в районних центрах. В Миколаївській області ми вже були позавчора в Вознесенську, а сьогодні ми будемо в Первомайську і будемо там працювати з громадою Первомайського по медичній і по виборчій реформі. І в Миколаєві ми працювали з місцевими депутатами, з місцевими лікарями, студентами, представниками бізнесу, щоб їхня позиція щодо того, які мають бути вибори, яка має бути у нас медицина, щоб була почута і взята до уваги. А ви співпрацюєте і відповідно спілкуєтеся із представниками громади, чи тільки це люди пов'язані із медичною сферою? Власне, система охорони здоров'я – це та система, яка стосується кожного українця. Очевидно, що при правильному циклі вироблення політики потрібно врахувати позиції усіх сторін. Відповідно, у цьому і є логіка нашого туру. Ми зустрічаємось з органами місцевого самоврядування, з медиками, з пацієнтськими організаціями. Зрештою, наші зустрічі публічні, і будь-хто бажаючий може прийти і задати запитання чи міністру, чи заступнику міністра, і сказати свої зауваження, свої побажання, свої рекомендації стосовно реформи. Серед тих поставлених запитань і, відповідно, зауважень, які, можливо, були зроблені, а щось уже враховуєте, тому що цей тур надасть можливість, я так розумію, підкоригувати цю реформу і зробити її оптимальною для усіх. Більш того. Цей тур надасть не те, що змогу. Цей тур якраз призначений для того, щоб державна політика у виборчому законодавстві і в медичній реформі була сформована на основі консультацій з людьми. Не просто 5-10 людей в Києві сіли собі за стіл і між собойчиком порішали, як ми маємо жити. Ні. Думка спільноти, зокрема так само і Миколаївщини, має бути включена у всьому. І Олександр, я думаю, зараз надасть приклади того, як це відбувається. Власне, за 4 місяці нашого туру ті публічні консультації, які відбувалися, і та інформація, яку міністерство отримало внаслідок цих консультацій, власне, і була врахована при написанні законопроєктів щодо державних фінансових гарантій. Зараз є пакет законопроєктів на розгляді Верховної Ради України. І, власне, коли фіналізували ці законопроекти, то вже враховували думку громадян, вже враховували те, що міністерство, ту інформацію, яку міністерство отримало внаслідок публічних консультацій. Зараз це перша ціль. І друга ціль, враховуючи, що це вже консолідована думка не лише експертної спільноти, а й медиків в регіонах, і органів місцевого самоврядування, і пацієнтських організацій, то зараз логічним було би, щоб до цієї думки прислухалась Верховна Рада України, щоб вони ухвалили цей пакет законопроектів. А стосовно найяскравіших, можливо, корективів, які були надані вами завдяки спілкуванню із громадою, що це? Приклад стосовно лікарів первинки і їхнього обов'язку ходити на виклики. Власне, міністерство врахувало це. Це такий просто дуже приклад болючий для лікарів, власне, лікарів первинної ланки, коли вони змушені за першим побажанням
за першим побажанням пацієнта прийти на виклик. Притому це ж ситуація, яка безглузда з точки зору і громадянина самого, тому що потім ми ж стоїмо у чергах в поліклініці, тому що лікар бігає на виклики. Ми викликаємо їх просто на необґрунтовані виклики. Тепер в нормативно-правових актах буде положення, що лікар сам визначає, чи йому ходити на виклик, а хто, як не він, найкраще знає свого пацієнта, з яким він буде укладати декларацію згідно тих змін, які мають відбутися вже цього року. А як буде з цією ситуацією? Я би ще сказав, що так само було і по виборчій реформі, те, що експерти в Києві, вони наполягали на тому, що мають бути відкриті партійні списки на всіх рівнях. І під час консультацій по всій Україні, і це так само було вчора в Миколаєві, ми підтвердилися в тому, що для маленьких міст, містечок, селищних рад потрібно повернути мажоритарну систему, щоб люди могли обирати тих, кому вони довіряють, можливо, без партійної прив'язки з можливістю самовисування, коли є хороший бібліотекар чи хороший якийсь агроном місцевий, він може представляти інтереси громади маленької, якщо це маленька громада, і не треба жодної партійної прив'язки на нижчому рівні. А якщо повертатися до тих змін, про які зараз ми говорили, так, в медичній сфері, а чи зберігатиметься об'єктивність тих лікарів стосовно самообирання, чи йти на виклик, чи не йти? Власне, тоді нам потрібно, бо ви попросили такий локальний момент, власне, коли була дискусія, лікарі висловили свою думку, що це просто з одної сторони це нерозумне використання лікарського часу, з іншої сторони, це абсолютно жодним чином не впливає на стан здоров'я пацієнта, якщо там, скажімо, в нього температура 37,5, і він просто, ну, йому не хочеться йти до поліклініки, він викликає до себе лікаря. Тобто тут про що ці дискусії? Вони про те, що різні сторони процесу повинні між собою знайти порозуміння. А органи влади повинні бути радше рефері у цій дискусії. Але якщо ми говоримо загалом про систему охорони здоров'я, то те, що пропонує зараз Кабінет міністрів, це кардинальні зміни. І про це, власне, я можу коротенько розповісти. Зараз ми маємо систему охорони здоров'я, при якій держава громадянам у державних комунальних закладах охорони здоров'я обіцяє безкоштовну медичну допомогу. Коли громадянин приходить у лікарню, 95% медикаментів купує з власної кишені, скільки він платить так званих неформальних платежів, того не знає ніхто. І, власне, жодних гарантій громадянин не отримує, але держава перекладає виконання своїх обіцянок на медиків і на органи місцевого самоврядування. Відповідно, лікар при тій системі, при теперішній, отримує в середньому заробітну платню в 3 з лишнім тисячі гривень. Зрозуміло, що це не та заробітна платня, на яку заслуговує професіонал, який відівчився 6 років, закінчив інтернатуру і добре робить свою роботу. Знову ж, є лікарі, які, відверто кажучи, не дуже добре роблять свою роботу, і вони отримують ту ж саму заробітну платню, що і лікарі, які сумлінно виконують свої обов'язки. Зрозуміло, що це і є, знаєте, ті наслідки, що в нас система охорони здоров'я ще не реформована з Радянського Союзу. Тобто це така тотальна урівнівка. Що має бути після реформи? По-перше, держава має відходити від нездійснених обіцянок. Має перейти до конкретики, так званий гарантований пакет медичних послуг. Друге, у рамках цього гарантованого пакету медичних послуг держава відходить від утримання закладів охорони здоров'я бюджетної, переходить до закупівлі у цих закладах медичних послуг. І найголовніше, у кого саме закуповувати медичну послугу, визначає сам пацієнт. Таким чином розподіляти бюджетні кошти буде не чиновник на свій розсуд, а фактично пацієнт буде визначати, куди йтимуть бюджетні кошти. Ось у цьому реформа. Але це загальна, така загальна логіка, з якою з 15 областей, у яких ми вже були, жодних не було суперечок, що саме так має відбуватися. Є дискусії стосовно того, у який спосіб робити ці зміни. І саме це і потрібно прораховувати. Тут необхідна участь і органів місцевого самоврядування, на яких
за новою системою охорони здоров'я покладається відповідальність за так звану фізичну доступність медичної допомоги. А держава на себе бере фінансову доступність медичної допомоги. Тобто держава гарантує кожному громадянину, що в рамках ось цього гарантованого пакету вона купить цю послугу. А орган місцевого самоврядування має забезпечити, щоб громадянин мав куди прийти і щоб йому там надали ту медичну допомогу, за яку оплатить держава. Утримання все ж таки цих закладів буде на плечах держави чи як? Ці заклади мають стати автономними надавачами медичних послуг, на відміну від теперішньої ситуації. Поступово чи відразу з певного періоду? Це буде поступовий процес. Угу. Зараз відповідний законопроект вже ухвалений. Це законопроект щодо автономізації закладів охорони здоров'я. Два довгих роки ми вимагали Верховної Ради ухвалити цей законопроект. І на кінець-то це сталося. Це перший крок у реформі. Угу. І, власне, як це має відбуватися? Заклад охорони здоров'я зацікавлений в пацієнті, між закладами, між надавачами медичних послуг виникає конкуренція за пацієнта. Ця система змінює саму філософію, тому що основний у цій системі стає пацієнт, тому що саме за ним ходять бюджетні кошти. Далі по важливості лікар, оскільки пацієнт ходить саме до лікаря, пацієнт обирає саме спеціаліста, саме сервіс. Відповідно, лікарня стає зацікавлена у лікарях. Таким чином, лікарня починає конкурувати за лікарів, лікарі починають конкурувати за пацієнтів, а пацієнти самостійно обирають, хто буде надавати їм ту медичну допомогу. Ось таким би чином мали змінитись мотивації у системі охорони здоров'я, за що буде платити держава. Держава на первинці буде платити за підтримання здоров'я громадянина. Тобто вона платить так званий ризик-тариф за рік, і громадянин впродовж року, лікар у цій ситуації стає фактично таким собі партнером громадянина у питанні збереження його здоров'я. Mm-hmm. Тобто первинка відповідає за профілактику, за ранню діагностику і за лікування найбільш поширених хвороб. Якщо лікар первинки, вже не в його компетенції є та чи інша проблема, або йому потрібно додаткове дообстеження або консультація спеціаліста, він скеровує у відповідний заклад. Він це робить згідно з протоколами лікування. Знову ж, зараз ввели постановою Кабміну, є можливість використовувати протоколи міжнародні, які базуються на доказовій медицині. Але це не означає, що з завтрашнього дня всі мають переходити тільки на ці протоколи. Ні, є протоколи, уніфіковані клінічні протоколи українські, ними можуть далі користуватися лікарі. Є заклади охорони здоров'я, які хотіли би користуватись протоколами міжнародними. Прошу дуже, ви можете це робити, переклавши їх. І, тобто, це знову ж дає можливість конкуренції. Тому що одна лікарня буде зацікавлювати пацієнтів у тому, що вона користується міжнародними протоколами, у тому, що у неї лікарі... Тобто з'являється вже автоматично певний рейтинг для самого ж пацієнта. Вже. Абсолютно вірно. Пацієнт сам тепер обирає, куди йому звернутися. Тобто, про що ця система? Система дає можливість обирати громадянину лікаря, лікарю лікарню, але у цьому випадку лікар зацікавлений в пацієнті, лікарня зацікавлена у лікарю. Тобто вводяться притомні механізми конкурентні у медицині. На жаль, зараз цього немає. Ну, будемо сподіватися, що реально цей пакет буде працювати, він буде гарантованим пакет, а не так, як обіцяний до сьогодні, за радянської системи. Ну і, звичайно, ще самі пацієнти будуть зацікавлені у своєму здоров'ю, того, чого зараз немає, по суті. Єдине, що залишилось, це заставити Верховну Раду ухвалити цей пакет законопроєктів. Ну що ж, перекладаємо відповідальність на ініціативи, які зараз їздять Україною і дізнаються думку суспільну. Дякую вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадую ще раз, що реформа медична в Україні буде, а про це зазначили все ж таки наші сьогоднішні ранкові гості.